Сподіваєтеся, що у вас тонкі вуста і мрієте про пухкі та соковиті? Просто зараз надзвичайна красуня Катерина Абдалова поділиться унікальним засобом, який зробить ваші губи спокусливими, як у суперзірки. А наша фея-косметолог Ірина Багаліка дасть поради, що допоможе вустам завжди залишатися здоровими та доглянутими. А чи дійсно цей метод працює, ми перевіримо за допомогою нашої глядачки, її звати Нелі, і вона звернулася у «Все буде добре». Йдіть до нас, Неля, вітаємо. Така красуня, сідайте тут до нас. Хіба у вас є якісь проблеми? Я хотіла би мати пухленькі губки без хірургічних вмішательств, їх увеличити, якщо це можливо. І мені хотілося б їх увлажнити. То есть они у меня шелушатся, мне так и хочется каждый раз их ободрать или облизать. Насправді розповсюджена проблема – вимоги жінок до губ. Ми хочемо, щоб була доглянута, м'якенька, зволожена шкіра, щоб форма була прекрасна. Так, Надюша, ми напередодні зідзвонилися з нашою героїною. Вона мені розказала про свою проблему. Я сказала: «Нелі, стоп! Перед тим, як їх збільшувати, їх потрібно спочатку зволожити та вилікувати. А тільки після того вже можна збільшувати». Коли сталася ця зустріч? 2 тижні тому Нелі розпочала працювати з патчами, які я їй порекомендувала, і бачив вже результат. А я й думаю, Неля, ви розповідаєте, ой, в мене такі проблеми, я дивлюся, прекрасні зволожені губи. Так, да, це спрацювало. Бачите, ще не почали ми тут щось робити, а бачимо вже, який результат. Патчі для губ, ти сказала? Так, Надюш, сьогодні ми приготуємо патчі 2 в 1 на основі журавлини, які допоможуть вирішити одразу 2 проблеми. Надюша, таким методом користуються навіть голівудські зірки. Я пропоную сьогодні здійснити експеримент. І прямо тут, у тебе на кухні, ми сьогодні героїні нашій Нелі збільшимо губи. І все, що необхідно, Надюша, я, звичайно, принесла з собою. А якщо не вийде Катя, що ми їй зробимо? Викликаємо вампіра. Сьогодні Геллоуін, і нехай він її вкусить. Правильно? Хочеш? Ні. Ось ті патчі, які я принесла з собою, приготувала їх вдома. Нелі ми одягнемо маленькі патчі, які мають в собі секретний інгредієнт. Так. А про секретний інгредієнт я вам розповім трішечки пізніше. Як і перед використанням будь-якого косметичного засобу, потрібно спочатку змити косметику. Для очищення шкіри радять обирати засоби, які відновлюють її захисний бар'єр. Наприклад, з екстрактами оливкової олії. Нелі, я тобі допоможу. Витримо помаду. Візьміть, будь ласка, своїми руками, Нелі. Можете прикладати до своїх губ. Так, виглядає шикарно. Присідайте, будь ласка, на стільчик. Які патчі! А чоловікові як сподобається, бо мовчить. Очікуємо 5 хвилин. І тоді подивимось на результат. Надюша, в нас ще є більші патчі, і наша Нелі ними користувалася протягом 2 тижнів. Накладаються вони на 15 хвилин. В середньому достатньо 6-10 процедур, інтенсивність 2-3 рази на тиждень. А поки, Надюша, ми з тобою розпочнемо готувати патчі журавлини. Візьмемо спочатку 2 чайні ложечки желатину. Також беремо 2 столові ложечки соку журавлини. До того ми розбавили наш сік 1 чайною ложечкою прохолодної води. Залишаємо наш желатин набухати протягом 10 хвилин. Я підготувалася заздалегідь і принесла з собою мою заготовочку. Ми будемо зараз розтоплювати на водяній бані. Я так і знала, я так і знала. Уроблено! Це Хеллоуін! Просто містичні обставини, але сьогодні день чудовий святковий, отже, і все готово, прибрала. Продовжимо наше приготування патчів. Ставимо мисочку на водяну баню. Нам достатньо 5 хвилин, щоб наш желатин розтопився. А це для кого великі патчі? Бо Світлана хоче, каже. Торт вона не схотіла, нехай хоч патчі. Спробуйте. Ох ти, яка красота. Збільшувати тобі вже не потрібно, зволожуй. І гарно, і естетично, і ще й лікувальний ефект. Надюша, ми тим часом кладемо в наш желатин 2 чайні ложки коричневого цукру. Знімаємо з водяної бані. Це унікальний момент. На честь Хеллоуіну
Світлана з'їла патч. От, будь ласка. Дуже вкусно. Тому що вони з їстівних інгредієнтів. Зробила, з'їла, все. Да, отлично просто. В нашу суміш, яка вже трішечки вистигла, ми капаємо 2 капельки вітаміну Е та перемішуємо. Так, беремо велику нашу формочку, заливаємо. І поки Катя заливає, Ірин, як тобі рецепт? Мені рецепт дуже подобається. Шкіра, як губ, так і навколо губ, вона дуже тонка, сальних залоз дуже мало. Тому будь-які зовнішні фактори, той же мороз, вітер дуже сильний, спека або різкі перепади температури негативно впливають. Журавлина, ця малесенька ягідка, зволожує прекрасно і губи і відновлює наші клітини. І мало того, це кладість просто вітамінів. Відновлення зони губ є дуже важливим для того, щоб якнайдовше мати здоровий, прекрасний вигляд. Дякуємо. Надюша, я все ж таки відкрию занавес і розкажу вам про секретний інгредієнт. Ага. Як ви думаєте, що це може бути, що збільшує наші губи? Ну, щось таке, що печет губи, звісно ж. Червоний перець? Червоний перець, пожалуйста. Ні, це імбир. Я додаю зараз 1 чайну ложечку імбиру. Перемішали, а тепер заливаємо наш патч у формочку. А тепер ми поставимо застигати патчі у холодильник на 10 хвилин. І в цій ситуації підготувалася і зранку зробила великий патч і маленький. Зараз ми їх дістанемо з наших формочок. Вони дуже просто дістаються. Як желе. Так. Тепер з цих круглих патчів потрібно зробити форму губ, щоб це естетично виглядало і було зручно. У мене є спеціальний трафарет. Маленький та великий. Для великого трафарету візьміть бляшанку діаметром 9 см. Зробіть на ній позначки майбутнього кільця на відстані 5 см. Зріжте з бляшанки верх і дно. Готове кільце стисніть руками з обох боків і надайте йому форму губ. Для маленького трафарету візьміть бляшанку меншого розміру. І тепер дуже легко, як печиво, видавлюємо формочку. Так, наші патчі готові, викладаємо їх на дощечку, а це наш великий. Усього лише 5 хвилин у цих патчах, а далі починається нормальний природний процес, і патчі просто розчиняються. Ну, тануть. Настільки вони були вкусні, настільки сладенькі, що мені просто захотілося їх з'їсти. Ви знаєте, я почувствовала, во-первых, пощипування були легкі, во-вторых, я прям почувствовала, як кров як приливає, к поцілуям вже готовий. Хочу ще сказати, що збільшення губ триває протягом 3 годин. І використовувати такі патчі потрібно не частіше, ніж 2 рази на тиждень. Є малесеньке але використання цих патчів. Не можна використовувати, якщо є герпес, якщо є алергія. А тепер ти можеш подивитися. Ух ти, я дуже довольна результатом. Мої губи дійсно виглядять здоровими, красивими. Я буду обов'язково таке робити вдома і не раз, особливо, коли буду ходити на свидання. Я задоволена, що вам сподобалось. І будьте здорові та красиві. Спасибо вам большое.